Сотня загиблих, більше як 500 поранених. В Індонезії рятувальники розбирають завали після нищівного землетрусу. У кам'яних пастках залишаються люди. Про моторошну середу Анастасія Синяговська. 5 година ранку. На відеокамери спостереження перелякані та ще сонні люди. Одні дрімали, інші готувалися до вранішньої молитви. Та в одну мить жителів провінції Ачех на острові Суматра нажахав сильний поштовх. Перший сягнув 6,5 магнітуд, потім було із десяток менших. Індонезійці похапцем збирали речі і вибігали на вулиці. А там уже все в руїнах. 200 житлових будинків та крамниць, 14 мечетей. Люди не знали, що робити далі, залишалися просто неба, чекали цунамі та загрози влада так і не оголосила. А за таких коливань це трапляється вкрай рідко. Коли ж до зруйнованих будинків почали під'їжджати рятувальники, усі, хто вцілів, і собі почали розбирати завали. Живими витягнули 4 людей, ще кілька у кам'яних пастках. Скільки саме, рятувальники сказати не можуть. Пошукова операція триватиме ще кілька годин. Подекуди завали доводиться розбирати буквально по камінчику. Уцілілих відправляють до лікарень. Вони переповнені. Там моя дружина. Де діти, я не знаю. Ми залишали їх у школі. Найкривавішою стихією в Індонезії називають землетруси цунамі 2004-го. Тоді лише у цій країні загинуло 170 тисяч людей. Анастасія Синяговська. Новини на Першому.